Бізнесмени з дитсадку, молоді буковинці 6 років вивчають основи економіки та фінансову грамотність. Чернівецькому репортеру молоді підприємці розказували, чому не варто зловживати кредитами та як планувати родинний бюджет. Ділилися з Максимом Берником ідеями проєктів, які приносять гроші навіть дітям. Про стартапи, реалізовані школярами. Далі в сюжеті. Даніїлу 13 років, половину з яких він вивчає підприємництво та теорії бізнесу. Ділиться, уже реалізував декілька проєктів і дуже ними пишається. Були проєкти з шоколадками, Ласо, якщо знаєте. Це була українізована шоколадка. Колега хлопця Єгор теж активно вивчає фінанси та бізнес. Розказує своїм проєктом, українізованою шоколадкою хотіли популяризувати наших діячів та письменників у легкій та зрозумілій формі, як для себе і своїх однолітків. Шоколадки були розмальовані під тему твору. А на звороті був прикладений листочок з твором українським або короткою історією фільму. Щорічно команда молодих підприємців генерує ідеї, що потім реалізують та демонструють на всеукраїнських та навіть міжнародних конкурсах. Дуже важливо не витрачати зразу. Потрібно, можливо, класти якісь свої цілі, що ти з цими грошима можеш зробити в подальшому. Не витрачати їх на непотрібні речі, а відкладати або щось вкладати. Вкладати та заощаджувати діти вчать і своїх рідних. Підприємець Богдан Лукань наголошує, через скрутну економічну ситуацію люди часто використовують кредити. Ці гроші вже вважають своїми. І почасти не думають наперед, як їх виплачувати. Не допускати таких боргових ям, емоційних фінансових оборудок навчають молодь у спеціалізованій школі у Чернівцях. У нас в країні війна і, на жаль, дуже багато людей попало в таку ситуацію, коли багато з них, мабуть, залишились без гривні в кишені чи на банківському рахунку. Якщо діяти по правилах фінансового планування, фінансової грамотності, то кожен з нас має чітко розуміти про ті фінансові рівні, такі як фінансова подушка, фінансова стабільність, фінансова незалежність і фінансова свобода. 11-річний Олександр пригадує, щоб він вивчав ази бізнесу, наполягали батьки. Та згодом сам швидко зацікавився і зараз уже готує нові власні проєкти. Мене це дуже зацікавило, бо спочатку я не розумів, що це таке. Потім сподобалось, я зрозумів, що якщо я буду ходити, то я зможу, наприклад, там, вести бізнес. Я пізнав дуже багато різних нових термінів. Нинішнє покоління, кажуть наставники, прагне бути незалежним та самодостатнім. Ці бажання бути незалежними, вони так само стосуються і фінансів. Фінансова грамотність – це не лише про те, як витрачати гроші, але й про те, як їх заробляти. Розуміти, як працює бізнес та економіка, важливо для будь-якої людини, переконаний Богдан Лукань. Подібна освіта, фінансова, у майбутньому має обов'язково бути у школах. Діти мали би вивчати, проходити урок, давайте так, бізнес-освіта, протягом 8-річного курсу навчання паралельно з загальноосвітньою школою. І розбиратись у фінансових та економічних аспектах ніколи не пізно, підсумовують фахівці. Максим Берник, Ярослав Обоячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.